Телефонна зустріч Путіна та Байдена, точніше, зустріч з відеозв'язком, вона відбулася. Багато очікувань в Європі та в Україні від цієї зустрічі. Про що домовилися? Чи не відбулося б у вас зради для України в першу чергу? І це важливе запитання, тому що ми всі чекали на результати цієї зустрічі. І один з результатів справді дещо насторожує. Адже дві сторони, і американська, і російська, начебто залишилися при своїх, начебто задоволені. А якщо дві сторони після важких перемовин залишаються задоволеними, вочевидь вони дійшли якогось компромісу. Але чи буде цей компроміс болючим України для України? Яким він взагалі може бути? Це один з основних меседжів і лейтмотивів розмов в Україні сьогодні. Буквально за 45 хвилин, як анонсував прес-секретар президента України, відбудеться зустріч також в телефонному форматі з відеозв'язком Зеленського та Байдена, на якій, вочевидь, український президент і отримує відповіді, про що домовилися Байден та Путін. В очікуванні цього розпочинаємо проект «Говорить Великий Львів», адже сьогодні справді може бути історичний день для України, тож наш ефір буде важливим. Доброго вечора усім. І перед тим, як розпочнеться основна частина нашого ефіру, маємо гостя для інтерв'ю. Наш ексклюзивний гість сьогодні – це Дмитро Ярош, радник головнокомандувача Збройних сил України. Доброго вечора вам, пане Дмитре. Добрий вечір. Пане Дмитре, перше запитання до вас хотів би, ми ж зараз очікуємо, про що буде говорити Байден Зеленському. Ми розуміємо, що є кілька потенційних сценаріїв, як негативний, нейтральний, так і, вочевидь, позитивний для України. Але зараз би хотілося поговорити про ці потенційні загрози, адже сьогодні впродовж цілого дня в інформаційному просторі України з'являються такі доволі насторожуючі інформації, зокрема про те, що, мовляв, сьогодні, можливо, Байден запропонує Зеленському піти компроміс по територіям Донбасу та надати зараз тимчасово окупованим територіям якусь певну автономію, про яку ще не йдеться. І це є певні ризики, що нас можуть далі затягувати в Мінські. Ось буквально там, не знаю, хвилин 40 тому з'явилася інформація про те, що впродовж 10 років Україні не варто очікувати входження до НАТО. Це насторожуюча інформація. Я вам пропоную все-таки поговорити, поки ми очікуємо на зустріч Зеленського та Байдена, відеозустріч, про такий негативний сценарій. От якщо нам справді запропонують надавати якусь певну автономію зараз тимчасово окупованим територіям, як Україна в даній ситуації має діяти? Маємо погодитися, маємо виставити свої умови, маємо категорично не погодитись. Ваша позиція? Дозвольте, я тільки зроблю одне уточнення перед тим. На цей момент я не є радником головнокомандувача Збройних сил України, бо відбувається реформування цієї інституції, і, відповідно, буду якось інакше називатись. Так би мовити. Тому це важливо, моя в команді, але я Залужно з ним кожен день на зв'язку, і все нормально. Ніякої зради в даному випадку немає. Що стосується, власне, перемовин і всього того іншого, то, знаєте, що б не відбувалося, як би не відбувалося, ми все одно будемо боронити нашу державність. І я не виключаю, що Сполучені Штати Америки будуть ставити питання там про реалізацію Мінських домовленостей і так далі. Але ми ж з вами всі українці, я думаю, всі патріоти України розуміють прекрасно, що реалізація Мінських домовленостей – це знищення нашої держави. Це міна сповільної дії, яку, власне, Путін ще тоді в 14-му, перший Мінськ і потім другий Мінськ в лютому 15-го року, були заведені, власне, ці міни сповільної дії під нашу державність. Тому тут однозначно сприймати їх не можна, і проти того треба боротися всіма можливими методами і засобами. А яка от аргументація може бути у керівництві нашої держави, якщо наш головний військовий союзник каже, треба домовлятися? Що може в цій ситуації діяти, як вчинити має, на ваш погляд, так? Зараз неофіційною станом на зараз особи вчинити, в тому числі, президент України? Ми зараз не можемо говорити про те, що на нас тисне союзник, бо він не тисне. Так? Ми допускаємо таку можливість, але при тому всьому нічого страшного, слава Богу, поки що не відбувається. І не дай Боже таке відбудеться, українці
мають постати проти капітуляції. Україна має чинити спротив. Це союзники, хоч не союзники, бо однозначно ні в якому разі Мінські домовленості не мають бути реалізовані. Тобто наші вороги, з якими ми воюємо 8 років, не мають стати народною міліцією, так званою, так, яких ми бачимо зараз там скрізь прорізь прицілу, але при тому всьому вони там можуть теоретично бути народною міліцією на Донбасі. Або ті шмакодявки, які зараз керують, ну, ставленики Кремля, Пушиліни там, чи Пушиліни і так далі, і так далі, вони стають депутатами Верховної Ради, уявіть собі, так? Тобто це в принципі нереально і в принципі неможливо. І Україна, ще раз підкреслюю, має чинити спротив у такому випадку. У вас в соцмережах нещодавно з'явився пост, я так його процитую коротко. Оце відіб'ємо широкомасштабне вторгнення РФ і спалимо Москву і піду на пенсію. Все, досить. З 1988 року у мене гарячий стаж. Хочу бавити онуків і не воювати. Насправді так, це хороші слова. Я думаю, що багато українців, і ті, які є на Сході, і серед наших військових, хотіли би повернутися і жити спокійним життям, так, тут на мирній території. Але все ж українців також і турбує це питання, чи очікувати, і чого ми, в принципі, очікуємо і на початку року, чи буде якесь нове вторгнення. Які ваші от зараз враження, думки з цього приводу? І що на це може вплинути, от окрім цих перемовин, які були і між Росією, і Америкою, і зараз президент Америки, і наш президент спілкуватимуться? Що ще, які чинники можуть впливати на розвиток загострювальної ситуації? Ну, в першу чергу ми говоримо про превентивні заходи. Тому що росіяни хочуть напасти і ліквідувати незалежність України, державність України. Здається, ні у кого із нормальних, адекватних людей вже сумніву немає в цьому, так? Восьмий рік війни. Але при тому всьому ми розуміємо, що, наприклад, тобто вони йдуть, так? Вони йдуть з півдня, з півночі, ну, як показують там різні інформаційні агенції і так далі, і так далі. Вони провокують ситуацію, наприклад, Білорусію, бо ми розуміємо, що Лукашенко втратив абсолютно все, і народ його не підтримує, і він спирається тільки на штики, і відповідно він може нанести провокативний якийсь удар, створити якусь ситуацію. Нещодавно такі вже були спроби. Там наша вертушка начебто залітала в простір повітряний Білорусі, там і вони ноти протесту висловлювали, і так далі, і так далі. Тобто, оці всі нюанси ми мусимо прораховувати, але вести превентивні заходи. Наприклад, місцеве самоврядування, от нещодавно говорив з одним із мерів мільйонників міст, і він говорить: дайте нам вказівки, дайте нам, будь ласка, конкретний план, що нам робити для того, щоб оборонити нашу міську локацію, так би мовити. І вони готові, тобто готові наші мери, наші депутати різних рівнів, готова армія. Армія от, їздив по півдню, дивлюсь, висять вертушки Мі-24, це так, недалеко від Криму, дуже недалеко від Криму. Постійні польоти, постійно відпрацьовують удари і так далі. Тобто оці превентивні заходи, вони, власне, і є найбільшою гарантією, не Штати, не Великобританія. Наші дії по захисту нашої держави є найбільшою гарантією того, що Москаль не попре. Якщо повертатися до цих перемовин, не лише Байдена з Путіним, а те, що Байден потім поспілкувався з очільниками Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини, так званими найбільш впливовими країнами європейського континенту, і цього раніше справді не було, коли, ну,
поспілкувавшись з цими лідерами, Байден їхню спільну думку вже озвучував президенту Путіну. От з двох частин буде питання. Як ви гадаєте, це хороший знак? А друга частина питання, от мене особисто зацікавило, ну окей, поспілкували з італійцями, з французами, але, можливо, варто було з ближніми сусідами, в тому числі, поспілкуватися з тими самими поляками, литовцями, і також спільну позицію висувати. Це такий певний відсил до нашого попереднього інтерв'ю, коли ви казали, що нам потрібно створювати всередині Європи потужний військовий союз. От з двох частин питання. Чи, як ви гадаєте, чи вплине це на Російську Федерацію певна така європейська консолідація? Адже ми розуміємо, що Німеччина останнім часом дуже довго намагалася тримати нейтралітет. І чи не ризиковано, що з тими самими поляками нарадяться, як діяти проти Російської Федерації? Так, цілком з вами згідний. Польща для нас один із головних союзників, і відповідно без їхньої участі говорити про протидію Російській Федерації це неправильно, однозначно. І більше того, ми бачили нещодавно соціологічні опитування по Польщі, так, і коли переважна більшість поляків говорить про те, що в разі агресії Росії проти України необхідно підтримувати військовою силою, власне. Ну, це ідеально. І я щиро вдячний польському народу за от такі от за таку соціологію і за їхню думку. Бо звичайно, що українці справляться самі. Я в тому переконаний. Нам би побільше зброї, побільше боєприпасів, побільше цього. І ми зупинимо ворога. Я не маю тих. Ну тут ви також згадали про Білорусію. Ви закінчили, так? Бо не зовсім. Так, давайте. Так, далі. Через зв'язок. Ви згадували про Білорусію, і звісно, що є велика ймовірність, що удар може бути і звідти також. І самопроголошений президент цієї країни, він неодноразово в своїх інтерв'ю, які він зараз от чисельні буквально роздає російським телеканалам, в тому числі казав, що вони там з президентом Росії, в них однакові думки, і вони на одній хвилі, і в принципі брати, і це зрозуміло, що небезпека є. І оцих 1000 кілометрів кордону, який є між Білорусією і Україною, це достатньо багато. Наскільки ми захищені з того боку? І чи ну достатньо і наші Збройні Сили України можуть там протистояти? Збройні Сили України, звичайно, що роблять все можливе для того, щоб зупинити агресію з будь-якого напрямку. Будь-якого, включно з білоруським. Бо ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, до Вишгорода на джипах доїхати можна, не то, що на танках, а на джипах там, з Чорнобильської зони, умовно, білоруської, та, за декілька годин. І, відповідно, головнокомандувач Валерій Залужний, люди, які відповідальні за ті чи інші напрямки, вони все роблять для того, щоб такого не сталося. Але при тому в цьому така загроза є і інтуїтивно, це не розвідувальна інформація, щоб потім не говорили там щось. Але інтуїтивно я розумію, що для Путіна дуже цікаво використати Лукашенка, який вже все, він же ж ніхто, ну просто ніхто. Він там себе називає президентом, але насправді він і не є таковим. Він самопроголошений, він людина, яка втратила авторитет в суспільстві абсолютно, і йому немає чого втрачати особисто. І він все зараз буде робити, як брат в лапках так, Путіна, для того, щоб спровокувати Україну на військові дії. І немарно заява секретаря їхньої Ради безпеки білоруської було про те, що можливий локальний конфлікт з Україною. Тобто спровокувати там, щоб використати сили збройні Російської Федерації по договору ОДКБ на інших напрямках, на інших ділянках. Бо безумовно, що сам удар з Білорусі, він є безперспективним, навіть мови немає з точки зору військової. Але при тому в цьому провокувати подальші дії, бо ми ж пам'ятаємо, хто такий Путін. Путін це ж не просто президент Російської Федерації, Путін це ФСБшник, КГБіст. А КГБісти завжди діють за рахунок провокацій. І от, власне, найближчим часом, я думаю, що треба таких провокацій сподіватися, бо вони навіть свої будинки взривали для того, щоб війти в Чечню. От, думаю, що ми найближчим часом щось таке можемо побачити. Але тут для нас головне – це єдність народу. Народу, армії, збройних сил. Тут єдність, ми їх переможемо.
От ви сказали справді, і я думаю, всі в цій студії, всі наші глядачі з цим погодяться, що українське військо впорається з тим, аби стримати агресора. Нам важливо отримувати, власне, військову допомогу у вигляді боєприпасів і та іншої там умовної артилерії чи там бойових безпілотників. Що нам мають надати, на ваш погляд, яку військову допомогу у вигляді чого, що може стати справді переломним і тим, що налякає росіян кінцево нападати і робити навіть силами білоруської армії напади? Що, які озброєння, ну таке просте питання, які озброєння зараз потрібно Україні просити у наших союзників? Знаєте, нам не вистачає, звичайно, всього. І ми, як українці, завжди такі хитрі, та? Ну, побільше давайте, а там розберемось. Але при тому всьому, ну, найголовніша проблема на цей момент – це протиповітряна і протиракетна оборона. І наскільки я поінформований, група спеціалістів військових Сполучених Штатів Америки вже десь тиждень, мабуть, працює в Україні, власне, для того, щоб визначити, що саме ми маємо. Як ми можемо розгорнути сили ППО і ПРО, що у нас є, що ми можемо додати. І тут дав би Бог, що Сполучені Штати, Великобританія, інші наші союзники надали, власне, отой щит. Бо з сухопутними військами їхніми, повірте, ми розберемося. Їхні танки горять так чудово, ми це бачили в 14-му році, тут ми їх допомогли. Там без повітря, посейкати, і все добре. Тобто, грубо кажучи, Україні зараз важливо в стратегічних і важливих містах збудувати протиповітряний щит, такий, як, грубо кажучи, є в Ізраїлю, так, який здатен відбивати, ну, будь-які ракетні атаки своїх також сусідів не дуже дружелюбно налаштованих. Не дуже. Ізраїль взагалі перебуває в ворожому середовищі арабському, так, але при тому всьому той щит, який вони мають, ну, він тактичний, по суті, нам би говорити не тільки про тактику, нам би говорити, власне, про системи Patriot, умовно, так, американські, тобто середнього, дальнього радіуса дії, і вкладати гроші обов'язково в ті розробки, які наші українські зброєрі мають, бо у нас є не гірші за Patriot розробки, наскільки я знаю, це просто гроші. Не тільки будувати дороги. Бо я кайфую, коли їду по гарних дорогах, знаєте, але при тому всьому мені постійно думається про те, що, не дай Боже, по них російські танки поїдуть. Тому все у всьому має бути пріоритет, як на мене. Тобто Збройні Сили України в пріоритеті номер один мають бути для влади. От тоді все буде добре. Якщо повертатися до цивільного населення, тому що справді, ну, люди також цікавляться тим, що вони можуть зробити, як вони себе можуть захистити, що вони мають робити у випадку якихось дій таких, знаєте, звичайно, у нас війна триває 8 років, але всі бояться цього ймовірного якогось розгортання ширшого цих дій бойових. І в нас попереду свята, і так, аби ми не засвяткувалися, тому що інколи в нас і ми, українці, перебуваємо в такій незрозумілій ситуації, чи в нас є серйозна загроза, чи все не настільки страшно, тому що президент інколи, ну, легковажні пости постить і в своєму інстаграмі, там займається спортом, це його право, але це, мені здається, людей трошки збиває з пантелику. Чи це нагнітання, чи реальна загроза є, і що їм робити? Які ваші думки з цього приводу? Моя думка про, знаєте, я мав інформацію ще навесні, що політичне рішення у Путіна напасти на Україну вже прийнято. Ще з весни, ми пам'ятаємо ту ескалацію, яка відбувалась тоді навесні, вони відтягнулись. Зараз вони відпрацювали систему логістики, забезпечення, підтягування свіжих сил і так далі, і нарощування своїх сил. І загроза вторгнення є абсолютно реальною. Абсолютно реальною. Я не хочу нікого лякати. І то не є ляклива ситуація. Врешті-решт, 100 батальйонних тактичних груп, то не є аж так страшно. Кажу, ми їх можемо зупинити, якщо при певних обставинах, так би мовити. Але при тому всьому ми, кожен українець має розуміти, загроза реальна. Кожен українець для себе має випрацювати певну модель дій. Ну, наприклад,
бомбардування міста. Таке можливо. Росія не може на це піти. По критичній інфраструктурі можуть піти, по ППД наших військ там, і так далі, і так далі. Умом Росію ні поняття, шинам, в общем, ні ізмерить, як писав їхній поет. Тому, відповідно до того, треба бути готовим. Головне – не панікувати. Бо найбільше, на що вони розраховуються, на паніку серед українського народу. А нам не можна. Я прекрасно розумію, наприклад, удари по моєму рідному Дніпру, по Кам'янському, вони нанесуть так ракетно-бомбові, люди почнуть втікати, це всі траси стають, вони руйнують їхні ДРГ, руйнують пару мостів умовних та і так далі, починається великий бум. Але Росія довго не може вести війну. Росія фінансово, економічно слабка країна. Це не Сполучені Штати Америки, які десятками років можуть вести військову кампанію в Афганістані чи в Іракі. Ці ребята розраховують тільки на одне, на бліцкриг. 48, ну там 72 години військової кампанії з метою примусити Зеленського або не Зеленського, хто там раптом, це інший буде президент при інших кампаніях, примусити до підписання отих мінських угод і реалізації, примусити до того, щоб умовний Медведчук став прем'єр-міністром України і так далі. Вони на це розраховують. Вони не зможуть окупувати Україну. У них не вистачає ресурсів навіть по їхніх сухопутних силах. У них є непогана артилерія, у них є непогані там ракети. Але при тому всьому це не відіграє головної ролі. У них людей не вистачає. У них криза демографічна більше, ніж в Україні. Ну, от я в цьому сенсі хочу вам також задати запитання. Навіть коли відбувалося в 2014 році цей так званий в лапках парад суверенітетів, в тих містах, де критична маса тих людей, які були не згодні з якимись активістами, які з'являлися і намагалися захоплювати будинки влади, державні адміністрації і так далі. Там, ну, умовно, в Харкові ж також захоплювали державні установи. Відбили, все стало гаразд. Тобто не вистачило тих людей, які, ну, готові стати колаборантами. В Дніпрі також, я думаю, росіяни працювали, але там також все майстерно доволі придушили. До чого я задаю питання? Про внутрішніх тих деяких. От буквально нещодавно ми мали ситуацію в центр України, серце України, Полтавщина, де мер міста на восьмому році війни дозволяє собі не визнавати російсько-української війни, а розказує про війну між братами, які воюють на Донбасі та на сході нашої держави. Це ж ризики, навіть в випадку широкомасштабної агресії Російської Федерації, от такі очільники міст, які, ну, є всі передумови, що вони можуть якимось чином, ну, скажімо так, знайти спільну мову з агресором. Що робити от з такими персонажами всередині нашої держави? Ну, однозначно зачищати. Зачищати, бо інакше ми не виграємо цієї війни. От, наприклад, я вам таку свіжу інформацію дам, і не тільки вам, та всім глядачам. Українська добровольча армія зараз в підпорядкуванні Збройних сил України готова до розгортання. У мене близько сотні генералів, офіцерів старших і середньої ланки, які працювали нещодавно в Службі безпеки України. Вони кажуть, Дмитро, ми йдемо туди, будемо боронити Україну, бо, на жаль, в СБУ нам зараз місця нема. Відповідно, я зараз вже їм даю певні завдання стосовно того, що ми прекрасно розуміємо, якщо ерефія попре, то в першу чергу гібридно вони будуть використовувати у тих от мерів Полтав, і не тільки Полтав, теоретично доволі багато. Так? І відповідно зачистка має бути дуже жорстка і без всяких нюансів, так би мовити. Ті люди, які виступають проти держави Україна, вони не мають займати жодних посад в нашій державі, мають бути заарештовані і у всякому випадку на час військової кампанії перебувати в буцегарні, а не в владних кабінетах. Це стосується і Верховної Ради, в тому числі, де ОБДРшні депутати проводять різні проросійські речі, і при тому всьому все нормально. Нікому до того нема діла, так би мовити. І вони Медведчук ходить собі по своєму маєтку, незадекларованих там багато мільйонів, і нормально себе почуває. Так не має бути. Якщо війна, то війна.
І Україна переможе в Україні. Якщо тил буде безпечний, тил не буде антиукраїнський. Всі можливості для того є. А от якщо ще одне уточнююче запитання, ви сказали про українську добровольчу армію, яку ви очолюєте. Якщо згадувати 14-й рік, так, і початок військових дій на Сході, ми розуміємо, що саме поява добровольчих батальйонів в великій кількості, можливо, і стало тим переломом і тим, чого не чекали росіяни. Так? Тобто, коли українське військо було в певній степені деморалізовано, переналаштовувалося після того, як роками ним керували відверта російська агентура, то оці добровольчі батальйони стали на захист багатьох міст. Я про потенціал саме зараз кількісного створення добровольчого руху, кількості добровольчих батальйонів у випадку агресії Російської Федерації. Якщо порівнювати з 14-м роком, от потенціал тоді і потенціал зараз, як ви оціните? На цей момент українська добровольча армія, вона є одним із сегментів всього добровольчого руху, бо ви ж пам'ятаєте, так? Воно розвивалося доволі так спорадично, але масово. Наша структура, яка є в підпорядкуванні повному Збройних сил України, ще раз підкреслюю, ми готові виставити до 10 тисяч чоловік мотивованих і в переважній більшості з бойовим досвідом. І зараз ведеться робота, я не можу про неї, звичайно, вже говорити, ведеться робота, власне, планомірна, системна для того, щоб ці підрозділи виконували свої обов'язки з максимальною ефективністю. В співпраці з збройними силами, ССО там і іншими родами і видами військ Збройних сил України. Мотивовані і вишколені, і з бойовим досвідом люди – це ж золотий фонд нашої нації, золотий фонд Збройних сил України. Ми такий фонд маємо. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за це інтерв'ю. Підсумовуючи, я зрозуміла, що загроза цілком реальна з ваших слів. Людям легковажити не варто, а думати і планувати свій і час, і те, яка буде їхня поведінка. Ну і, звичайно, що спиратися на нашу армію, на добровольців, допомагати їм, якщо є така можливість. А якщо треба буде всім нам підключатися, то, звичайно, що будемо це робити. А що ж, як інакше будемо захищати свою землю? Дмитро Ярош, екс-голова правого сектора, був з нами. Дякуємо вам. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Це був традиційний формат інтерв'ю сам на сам. На початку проєкту «Говорить Великий Львів» уже за кілька хвилин у цій студії з'явиться традиційно багато гостей. Ми будемо спілкуватися у форматі ток-шоу і говоритимемо про те, що просто зараз відбувається з історією України. Адже, як анонсував прес-секретар президента України, о 19:30 орієнтовно відбудеться телефонна розмова Байдена та Зеленського, на якій, вочевидь, український президент дізнається, про що домовився Байден з Путіним. Сьогодні у нашій студії ми очікуємо на скайп-зв'язку Мирослава Гонгадзе, головного редактора Української служби «Голосу Америки», Сергія Лещенко, народного депутата України восьмого скликання, Микиту Потураєва, народного депутата «Слуги народу». А тут безпосередньо у нашій студії будуть знаходитись Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради, Микола Княжицький, депутат, народний депутат України «Європейська солідарність», Оксана Савчук, народний депутат України, позафракційна Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Микола Савєлєв, головний редактор газети «Ратуша», Любомир Мельничук, керівник Львівської міської організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Михайло Цимбалюк, народний депутат Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Тарас Тецьків, народний депутат України п'яти скликань, а також Андрій Копичин, друг Марадона, командир 8-го батальйону «Арата» імені Андрія Гергерта Української добровольчої армії. Будемо говорити про наболіле і про майбутнє нашої держави. Залишайтеся з нами. Ефір проєкту «Говорить Великий Львів» лише набирає обертів. Побачимося за кілька хвилин.